продовжуємо великий марафон на 7-му телеканалі. Він присвячений Дню Незалежності. І я завжди буду вітати багато-багато разів протягом свого часу, так, доки я знаходжуся в цій студії зі святом. І хочу, звісно, аби ви посміхнулися мені навзаєм. Так, давайте привітаємо нашу гостю сьогодні. Олена Макаренко до нас прийшла, журналістка з Києва. Тема наша – Doc UA Dream, школа документалістики і медіа для підлітків Донбасу. Вітаю, Таня, також вітаю глядачів зі святом і тебе також. Дякую, я теж хочу привітати і, звісно, побажати посмішок багато, але тема, мені здається, про яку ми будемо зараз говорити, не дивлячись на те, що вона така більш до культури, напевно, так, але дуже важлива і серйозна насправді, тому що я знаю, що деякий час ти була на Донбасі, проводила саме і навчала підлітків документалістики, знімати кіно, чи що там робила, розкажи. Так, ну, представлюся більше, я є журналісткою англомовного видання про Україну «Євромайдан Прес» і також є викладачкою освітніх проєктів, в основному для підлітків Донбасу. Зовсім от нещодавно, буквально менше тижня тому, закінчився проєкт «Doc UA Dream», який ми робили. До нас до Києва приїжджали 40 підлітків з різних містечок Донбасу, включно з сірою зоною, і вони вчилися знімати, писати, фотографувати, робити власні сайти. І от по завершенню у нас є готові їхні роботи. Приїжджали до Києва, це зараз приїжджали, але я знаю, що ти навідувалася туди теж, і не один раз, і знімала фільми сама безпосередньо. Так, трошки розкажу про як так, це все зародилося. Ну, взагалі, саме цей проєкт Doc UA Dream виник від колаборації двох організацій фонду «Громадяни» і організації «Новий Донбас». Обидві займаються питанням підлітків на Донбасі. У «Громадян» є такий проєкт «Мрійники», слово саме говорить за себе. Тобто волонтери приїжджають туди, вчать, якщо можна так сказати, дітей мріяти. Ну, якщо з практичної точки зору, то це виглядає як там зустрічі з профорієнтації, там курси, різні програми розроблені. З декількох етапів вони складаються. А «Новий Донбас» також займається підлітками, але більше з ухилом на документалістику, медіа. Все почалося з «Новим Донбасом» я почала співпрацювати. Все почалося в 2014 році, коли почалася війна, і є таке містечко Миколаївка під Слов'янськом, і там була розбомблена школа. І Лариса Артюгіна, документалістка, захотіла допомогти. І вона знайшла можливість, там знайшла спонсорів, які допомогли відбудувати школу цю конкретно. Але була така ідея, що мають також приїхати люди спілкуватися. Бо якщо ти лише допомагаєш якимись матеріальними речами, це може вивітритися і нічого там не лишиться. Тому вона зібрала різних активістів культури, там драматургів, акторів, журналістів. Я вже не пам'ятаю, кого там тільки не було. Ну, щоб вони проводили майстер-класи, але, звісно, це було як привід поспілкуватися, бо за ці всі роки незалежності такого спілкування не було, на жаль, між різними регіонами України. І тому виникла така ситуація. Ну, це сприяло тому, що у нас зараз війна. І тому ці люди почали спілкуватися. І потім все якось так закрутилося, завертілося. Там чи не кожен волонтер, який тоді приїжджав, потім почав робити свій проєкт. Власне, були документалісти з Табор Продакшн, вони знімали кіно, і школа номер 3, вона потім взяла гран-прі Берлінале. Ми потім з німецькими журналістами робили газету. Лариса робила проєкти з того, щоб навчати дітей там документалістиці. І отак от якось це продовжувалося довгий час і вилилося в те, що ми вирішили зробити таку школу. Я так розумію, що це такий культурний діалог, який, можливо, треба було починати трішки раніше, так, для того, аби не було того, що ми маємо сьогодні. Так, ну не знаю, як було б і взагалі, як треба було, можна багато чого говорити, але культурний діалог все одно йде такий. Так? Так. Як він відбувався? Як вас зустрічали? І як самі діти дивилися ті фільми? Тому що я знаю, що деякі з них навіть ніколи не бачили взагалі кадрів з Майдану.
Так, у нас в школі було 8 викладачів, це достатньо багато. І ну, от я викладала журналістику, у нас були викладачі з монтажу, режисури, фотографії, IT. Ну, зараз, може, там когось забула. І наша колега, яка нас зібрала, керівниця освітнього напрямку Лариса Артюгіна, веде режисуру. І ну, ми всі намагаємося, так як ми практики, да, ми люди з професіями, ми намагаємося передати те, що ми знаємо. І ми вчимо на своїх прикладах. Там хороші, непогані, хто що має, те і показує. Я там на якихось своїх статтях, а хтось на своїх фільмах. І от Лариса, вона є авторкою фільму «Як ми стали добровольцями», про батальйон «Донбас». І вона ну, цей фільм показувала в рамках лекції. І там, власне, були і кадри з Майдану, де просто вся площа в ліхтариках, і найстрашніші дні Майдану. А ця школа у нас проходила в центрі Києва, в Федорів хабі, і там дуже класна така сцена, і є 4 екрани, де просто воно все дуже класно це передає. І як реагували саме підлітки? Да. У нас в нашому проєкті також працювали психологи, і ми казали на лекціях, що якщо комусь якась інформація некомфортна чи щось, ви можете звертатися до психолога, і були учасники, які зверталися. Ну, у них такий був трошки там, мабуть, що шок, бо вони ну, цього ніколи не бачили. І давайте скажемо, що вони не бачили не через те, що вони не хотіли, а ви їм показали, так? А через те, що в них просто не було доступу до цієї інформації. Я правильно розумію? Так, так. Сьогодні ми святкуємо незалежність, але потрібно розуміти, що ми живемо в країні, в якій йде війна, і ця війна не лише фізична, але і інформаційна. І от східні регіони – це ті, які страждають від цього найбільше. І там ну, дуже багато цієї інформації, яка там йде з Росії, і часто українську інформацію навіть ну, дуже важко її отримати. І якщо там в цих підлітків там всі друзі, батьки, друзі батьків дивляться там російське телебачення. Ну, я не кажу за наших учасників, але в цілому, то ну, вони також, бо діти повторюють за батьками, і потім так от це виховання, напевно, тому ви і зробили акцент саме на підлітків, не тільки там дорослі люди, не тільки взагалі діти маленькі, а ті, хто зараз у пошуку знаходиться, так, відповідей, хто хоче отримувати ту інформацію, хоче різну отримувати для того, щоб зробити свій власний вибір, не нав'язаний кимось, не сформований часом, так, а свій власний. Мені здається, підлітки якраз цим і да, займаються. Да. Ну, ми не ставили за мету проводити якусь політінформацію для підлітків. Просто, я ж кажу, ми показуємо на своїх прикладах, а пишемо і знімаємо ми про те, що нам болить. Тому іншого варіанту не може бути. Я думаю, що важливо взагалі займатися підлітками з усіх регіонів України. І дуже добре, що цей наш проєкт підтримав Український культурний фонд. Тобто це держава дає гроші на розвиток підлітків. Це дуже важливо. Ми взагалі про них мало що знаємо. Там, наприклад, ВКонтакті заборонений, але ми всі знаємо, що вони обходять, і що там тільки можемо собі уявляти. Там, ми не знаємо, там, яку вони музику слухають, хоча музика дуже сильно формує людей. Тобто, ну, підлітки – це ті люди, які вже от завтра будуть цю країну будувати. Ну, ми ще там повоюємо і спробуємо, але ну, це вже їхнє. Ну, ми маємо підготувати їх до цього дорослого життя, де вони будуть будувати. Але ну, якщо ми не покриваємо, там немає можливості покривати всю Україну, то хоча б займатися тими, хто зі східних регіонів, дуже важливо. І ну, вони такі особливі, бо вони і з одного боку, вони підлітки, у них складний вік, як і скрізь, а з іншого боку, вони ще й травмовані війною, бо вони в цьому живуть. Там у нас були учасники з Красногорівки, Новомихайлівки, це зовсім там дуже близько, і там були якраз обстріли, коли вони були під час школи. Це треба підходити по-іншому, але не можна сьогодні говорити про свято, в принципі, так, якщо маємо таку ситуацію. Ні, я думаю, що треба говорити про свято. Свято є свято, ну, це наша незалежність, ми маємо це пам'ятати. Бо в Україні, ну, на жаль, часто можна стикнутися з обесцінюванням всього і всіх, із свого досвіду власного, і своєї роботи. Ну, цього робити не треба, але, звісно, ну, ми навіть маємо свята не можна обесцінювати, так? Так, так. Треба їх святкувати, так.
Да, але ну, треба пам'ятати, що відбувається. Ну, я сьогодні стояла там на схилах, спостерігала парад, йшли ну, коло моря наші, так. Техніка, да. І техніка, і військові. І, ну, мені було дуже моторошно від цього, бо я уявляю, що ну, у нас тут просто це парад, а ці звуки, вони ну, для когось вже, на жаль, стали звичними. І також війна – це не лише там, постріли, це ну, певна зміна. Життя взагалі, там, якщо там, говорити, наприклад, про Станицю Луганську, звідки у нас там були учасники, до війни вони там спокійно собі їздили в Луганськ, це був такий центр там якихось розваг, всього. Вони були ну, пов'язані, в них було багато можливостей. А зараз вони перетворилися на таке там ну, містечко дуже маленьке, де нічого немає. Вони там дуже важко звідти вибратись. Ну, тобто, це така зміна життя. Для нас, можливо, нічого не змінилося, для них змінилося абсолютно все. І найстрашніше, мені здається, коли ти не знаєш взагалі, що буде завтра. Ось цей страх, він лякає і, в принципі, якийсь ковток чистої води, там, чи свіжої інформації, чи, звісно, розвага якась, нехай буде у Києві, так, якесь навчання, щось, що спонукає до життя, до майбутнього, це дуже добре. Так, ну, я думаю, ну, так ми спостерігали за ними, що в них відбулася ця така велика трансформація від того, що вони були, від того, що вони бачили, від того, що вони робили. Дуже важливо також, ну, складовою цього проєкту є результат. Тобто вони не просто послухали щось там, навчилися, а вони зробили свої фільми, написали свою статтю, зробили кожен учасник свій сайт, зробили фотопортрети, у них, ну, є щось, що вони зробили, і можу сказати, це я щоб в них вийшло, так? Так, це вийшло. І, звісно, дуже хотілося б, щоб вони приїхали туди і почали ну, також щось робити. У нас там є цілий десант з Лисичанська, я сподіваюся, дуже на них сподіваюся. Ми намагатимемось підтримувати їх там, ну, і з інших містечок також. А мені хотілося б дізнатися, про що були їх роботи? Якщо можна це розказати, так, то будь ласка. Ну, власне, було, за дві зміни було 10 команд, і в кожної команди був свій герой. Героїв їм шукали ми, звісно, бо за два тижні це там дуже складно їм було зробити. Спочатку у нас був такий концепт зробити так, щоб вони ну, це от писали, знімали про молодих людей з Донбасу, які трошечки старші за них, ну там хтось вже переїхав навчатися в Київ, щоб вони просто ну, поспілкувалися з людиною, яка ну, звідти ж, звідки і вони, спитали там якісь навіть побутові речі, які їх цікавили. І ну, так і було, але до кінця ми цей формат не витримали. Але все одно це були молоді люди, які там обрали якусь професію, зараз чомусь сумніваються. Була одна ну, найстарша з героїв, вона як герой долучилася в останній момент, вона асистентка нашого проєкту Ліана. Але так як дівчинка, яка мала бути героєм, ну, не захворіла, не вийшла, ми просили Ляну. А Ляна є ветеранкою АТО, учасницею Революції Гідності, і зараз займається жіночим ветеранським рухом. І ну, одній з команді сталася вона. Ми трошки переживали, бо ну, така тема, там, діти з сірої зони, ветеранка, як вони сприймуть. Але все вийшло набагато краще, навіть, ніж ми думали. Взагалі, ця, ну, от ми коли визначили там, шляхом жеребкування, кому яка, якій команді який герой дістався, ми потім їх посадили на 2 години, сказали там, спілкуйтеся про що завгодно, і потім в кінці там, визначте тему, на, що ви, ну, на яку ви хочете писати. Ну, і з Ляною, як і з іншими героями, вони могли, в принципі, писати про що завгодно, там, про дитинство, про хобі, там, ну, що завгодно. І от я до них підійшла в кінці, кажу, ну що, ну, про що ви будете писати? Кажуть, ми хочемо про патріотизм. Я таке, ви точно цього хочете? Точно ви хочете цю тему? Вони, да, ну, вони просто от, дуже категоричні, да. Я там перепитала різними словами, вони сказали да. І з Ляною вони дуже подружилися. Вона їм допомагала, вона їм так скрізь возила. І від них йшла така ініціатива, дуже неочікувана. Наприклад, вони не могли зняти, ну, вона учасниця Революції Гідності, але не було змоги прям зняти на Майдані, тому що йшли підготовки до параду. І вони вирішили піти в музей Революції Гідності. Потім вони самі сказали піти на Алею Небесної Сотні. І я просто, коли дивилася цей ролик, ну, я так от ридала, ну, бо я розумію, ну, що для них це було, так? Тому що вони ж насправді
Це не просто їм сказали це робити, да, вони самі вирішили обрали, самі це самі, робити. Так. Самі вирішили зробити саме так. Да, і в цій команді було ще одне таке диво. Власне, остання ніч перед монтажем для них саме ніч найскладніша, тому що вони мають доробитися, ну, вони знають, що от є дедлайн, а в п'ятницю о 3 вони показують свою роботу, а до цього ну, все, що, вся ніч ваша, ну, ваша. І от вони не сплять, там домонтовують. А, і останній день, четвер, одна дівчинка підходить і каже, я хочу взяти от пісню «Любила» Бомбокса і Чемерова для цієї пісні. А у нас трансляція ведеться в Ютуб, ми їм кажемо, і кажемо, ну, якщо в тебе немає авторських прав, ти не можеш цього зробити, бо нам Ютуб заблокує трансляцію, якби і все. Вона сказала, що їй дуже потрібна ця пісня. І якось Ляна їм допомагала знайти контакти. Словом, вийшли вони на Бумбокс і на Чемерова. Якось вона вже дзвонила, плакала, дуже переживала. Там репетирувала цю ну, промову, як вона скаже, що можна мені, будь ласка, використати. І Саша Чемеров їй дозволив. Вона ще потім написала, отримала пісню згоду. І просто ходила мега щаслива. І там була ця пісня. От, скільки їй років? 14, да, приблизно, я уявляю собі, це така маленька перемога для неї, так, сьогодні? Так, це ну, дуже велика перемога. У нас ще ну, команда складалася з 4 учасників, і в кожній був ну, своя роль. Хтось оператор, режисер, продюсер і звукорежисер. Ця дівчатка була продюсером, і ми її привітали потім з народженням справжнього продюсера, бо ну, це її заслуга. Вона це насправді, так, це продюсерський досвід. Ти да, одразу ще з зірками. Ну, так, і Бумбокс взагалі. Да, варто це зазначити, що от коли вона почала цим займатися авторськими правами, це вже був після обіду, а в Бумбокса в той день був ввечері концерт. І вона його знайшла, так? Якимось чином, так. Да. Ну, саме на Сашка Чемера вона вийшла. І... Боже. Потім ну, співалася ця цікава пісня. Історія, і взагалі я багато говорю, і ти мене трішечки знаєш, тому ми і на ти в ефірі, так, багато говорю про те, що все починається з культури, і має бути культурний діалог, але тут теж дуже тонка тема, насправді, тому що культурний діалог іноді по-різному розуміють. От на твій погляд, яким має бути діалог взагалі? І культурний – це через кіно, через ось таке спілкування – для того, аби подружитися, напевно, так, аби, ну, нехай не так, не будемо нав'язувати, так, аби порозумітися. Я думаю, що будь-який діалог, неважливо, в якому він форматі, там, в текстовому чи в відео, він має бути щирим. Інакше це не діалог. І ну, до нас також під час школи приходили різні гості, серед яких і там Ірма Вітовська, Яніна Соколова, мій брат, який також є телеведучим. І ну, ми помічали, що ну, ці діти... Ця публіка, вона дуже цінує щирість, ну, і бачить це. Коли просто, да, ти просто приходиш не там, як зірка, а як людина, і розказуєш про свої ж проблеми, через що ти проходив, так само, як вони зараз проходять. Так. Це було, був такий перший досвід, була перша школа от такого роду. У саме у Києві, яка відбувалася, проходить? В Києві так. От з 14-го року ми багато приїжджали туди. От, власне, в Миколаївці ми провели 3 тижні з німцями, українками. І зробили там газету. Ну, зробили її школярі, ми допомогли. Але це була не шкільна газета, а саме міська газета. На той час там в Миколаївці, де там 10 тисяч, максимум 15 тисяч населення, не було міської газети. І от вони зробили саме... Потім поїхали в типографію, надрукували і роздавали її самі. Там у них був тираж 1000 копій. А потім ну, там Лариса ще багато проєктів робила. Ми разом також їздили в «Щастя», і там теж був такий проєкт. А також діти зробили свої діти, ну, підлітки, вони вже дорослі. Зробили свої сайти, на яких були їхні тексти та відео. Також ми робили проєкт в Литві, в Вільнюс возили, де вони відвідували різні музеї, там відомого фотографа, і режисера, і журналістів. Ну, і потім сталася пандемія, був якийсь час пауза, і от, власне, цього року нам вдалося отримати фінансування і провести цей проект. Часто говорять, що культура наша не розвивається саме через те, що недостатньо фінансування. Я розумію, що, напевно, на якісь проекти хотілося б більше і взагалі більше уваги культурі, але вас підтримала саме держава.
Так, це був, я ж кажу, Український культурний фонд, і ну, це дуже важливо. Багато, і ну, це добре, що нам дають на це гроші, на розвиток там, підлітків, різні там, і, ну, іноземні фонди, але от, ну, це наші діти, наші підлітки, і ну, ми маємо їми займатися. Я розумію, що іноді важко словами про це говорити. Це так. Треба тільки відчути, так, і взагалі це описати майже неможливо. Але це дуже важливо. Так. Так. Про незалежність трішечки. Я так розумію, що головний читач ваш – це англомовний читач, так? Тому що ви видаєтесь саме англійською мовою. Так. Що змінилося? Про що говорять? Як відгукуються про Україну за ці часи, за останні, за часи роботи? Тому що ти там працюєш вже багато років, в принципі. Так, ну… Якщо не вдаватися прямо в політику, так, в прізвище, от загалом, що говорять? Розвивається країна? Чогось хотілося б більше? Ну, ми намагаємося якось аналізувати, да, що цікавить читача. Корупція, так? Першим чином. Да, ми, як інші англомовні видання, є амбасадорами України в світі, і ми маємо думати, що ми видаємо. Я думаю, якщо так про загальний тренд, ну, те, що я там чую, бачу, ми вже 7-й рік в країні є війна, і від цієї теми вже трошки втомилися. Ну, коли там ну, якісь асоціації з Україною виникають, це зазвичай да, війна і корупція, тому що про це ну, це те, що виходить наружу. Але наша відповідальність є розказувати взагалі про нас, про те, хто ми є, яка в нас історія. Я це завжди от, на лекціях з дітьми кажу, що ми в однаковій ситуації. Як ми там в Євромайдан прес намагаємося бути амбасадорами України, розказувати, що в нас є. І розказувати про Україну для українців і для іноземців – це зовсім різні речі. Бо те, що там, ми тут варимося в якихось своїх проблемах, інтригах, скандалах, там, що сталося, хтось щось написав в Фейсбуці, і для нас це так важливо, це там прям на цілий тиждень обговорення, дискусії, то там ну, ця інформація ні про що не говорить. Ми, звісно, можемо про це написати, але вона там викличе небагато цікавості, і, ну, та й навіщо. То що цікавить все одно? Я думаю, що Україна останнім часом стала цікава для бізнесу, наприклад, для інвестицій? Цікавить клімат. Цікав, ну, клімат, я маю на увазі, там, бізнес-клімат. Так. Цікавить, власне, реформи, що змінюється, ми в цьому процесі. За цим споглядаємо, так? Перебуваємо, так. Да, ну, від цього, власне, і залежить, ну, там, від якості наших реформ, залежить наша співпраця з іншими країнами. І, там, звісно, що велику, там, цікавість почала вже потім викликати судова реформа, бо без неї неможливо там ніякий бізнес тут вести, бо всі розуміють, якщо там зайде якась компанія, там суд може дуже швидко з цим розібратися. Тому за цим дуже стежили, і от зараз вже на законодавчому рівні старт цій реформі дали, будемо дивитися, як вона відбувається. Ми, ну, просто мені складніше говорити про те, чим цікавиться, мені легше казати про те, що ми робимо. Про те, що ви видаєте, тому що ви такий зріз проводите насправді. І що ви робите? Як ви демонструєте Україну? Що ви показуєте саме? Чи тільки корупцію, чи тільки реформи, чи тільки клімат, чи, можливо, все ж таки? Я ж, звісно, за те, аби розповідати ще й про наших людей, дивовижних, неймовірних людей. Зокрема, і про таких, як ви, так, які роблять свою справу і роблять її дуже добре. Така, наче маленька, здається, тому що там 20 людей, там 20 людей, але саме з цих людей згодом складається і країна, так? Да. Ну, на наших, ми не женемося за новинами, у нас немає на це ресурсу, але ми намагаємося давати такі комплекси, аналітичні матеріали, серед яких дуже багато присвячено і культурі. Ну, ми робимо і переклади, і свої, там наша журналістка Кристина пише про культуру і про історію, бо це така, ну, знову ж таки, біла пляма, те, що про Україну не знають. Ну, от зараз ми святкуємо 30-ту річницю незалежності, але насправді нам не 30 років, а нам, ну, набагато
набагато більше. І в самій Україні мало знають про це, будемо відвертими, а за кордоном ще менше. Тому ми намагаємося надавати це. Я особисто, ну так як я, моя специфіка більше якраз реформи, я намагаюся показувати їх зі сторони громадянського суспільства, яке виникло, можна сказати, виникло, почало розвиватися після Майдану. І в них є бачення, як це робити. І показує з їхнього боку, бо там ну влади є ресурси, щоб розповідати про те, що робить вона, наприклад. А це ну такий місточок між реформами і людьми взагалі сприйняттям так тих реформ і тлумаченням їх, тому що іноді не до кінця теж розуміють, що зроблено, чому якісь. Щось не до кінця доведено, чи треба зачекати, чи вже це завершення. Іноді говорять про те, що вже завершили, а воно бачимо на місцях, що зовсім не так. Так? Mm-hmm. І все ж таки це треба все з'єднувати в одне, аби не було непорозумінь. Да. Ну, чому саме громадянську, точку зору громадянського суспільства показує, тому що ну, хочеться показати, кому в цій країні можна довіряти. Вони себе виправдали. Ну, ті, хто виправдав, про тих і пишемо. Так, про тих і пишемо. Yeah. Дуже цікаво мені так запам'яталося те, що говорили про те, що Україні насправді більше, ніж 30 років, і ви про це теж повідомляєте всьому світові. Можеш повідомити нам? Так. Ну, знову ж таки, це моя колега Лариса Ратюгіна, вона дуже багато працює в Литві, ну, з Литвою, проєкт зараз фільм знімає про Литву, і вона якось на свій день народження показала таку фотографію, де в Литві там ще, ну, в Литві говорять не отримання незалежності, а відновлення. Uh-huh. Це дуже важлива фраза. І вони от, вона показує фотографію, де вони ще там 100, більш ніж 100 років тому зібралися і сфотографувалися. І каже, от у нас в Україні немає такої фотографії, де задокументовано всі наші оці люди, які в 17-18 році боролися за незалежність, що вони зібралися всі разом і там сфотографувалися. І, власне, ми знаємо, що коли Україна ну, отримала незалежність, коли Радянський Союз розпався, була боротьба за формулювання, як це називати, і комуністична партія, ну, представники тодішньої комуністичної партії були проти того, щоб називати це відновленням незалежності. Вони ну, на це не пішли, і тому проукраїнські люди, які були там, вони пішли на такий компроміс про здобуття незалежності, бо ну, і треба було діяти швидко і, ну, це відновлення б формулювання не спрацювало, а отримання спрацювало. Тому зараз ми от кажемо, що Україна отримала 30 років. Ну, 30 тому років. Незалежність, да. Так, іноді говорять про день народження, але це не день народження, напевно, тоді, так? Так. Якщо це отримання. Річ, місце, да. Хоча, так, да, не незалежної країни. А яку ти бачиш країну у майбутньому? Мрійники, так? Отже, так. Невеликий документальний фільм, з чого почали, і з тим будемо завершувати потихеньку. Мрійники, про що ми мріємо, яку бачимо Україну незалежно? Щасливою, щоб ми цінували себе один одного, щоб у нас було спільне бачення нашої України, щоб у нас був час, сили і можливості на культуру, щоб ми могли йти з гордо піднятою головою, а не весь час там латати якісь дірки. Не сваритися між собою, напевно, так. Да, це дуже важливо, цінувати опонентів, навіть якщо хтось там трошки іншої думки, ніж ти, знаходити спільну мову. Ну, ми з цим справляємося, просто там робимо, може, два кроки вперед, один назад, але я все одно знаю, що ми рухаємося вперед. Я теж впевнена у цьому, а чи будете ви ще й надалі продовжувати школу? Маю на увазі збирати також дітей, можливо, проанонсуємо зараз про те, що теж відбудеться, чи поки що не знаєте і зв'язку з карантином, як буде? Ну, поки конкретних якихось планів немає, є плани підтримувати якось технічно, фонд громадяни про це вже заявили, тих підлітків, які брали участь в нашому проєкті, там, щоб вони могли знімати там. Але
Я думаю, що ми кожен сам також будемо їздити окремо. І ще така річ. У нас було 10 команд, і одна команда, яку виберуть всі викладачі, отримує можливість знімати фільм документальний про одну велику українську компанію, не знаю, називати чи не називати. Якщо можна називати, тобі краще. Ну, компанію «Розетку», да. Так. Тобто команда переможців з 4 людей приїдуть в Київ і будуть знімати цей фільм. Ми поки що не знаємо, хто ця команда. Але куди поки що теж так невідомо, як це все буде відбуватися. Поки що деталі невідомі, але це буде скоро. Ти ж сама їздила теж на Донбас, так? І я пам'ятаю, що там започатковувала газету. Так. Чи живе газета досі? Ні, газета вона прожила десь півроку. Вона виходила там раз на місяць, раз на два місяці. І фінансував там німецький фонд ТАЦ. Потім діти, вони ж ростуть, випускаються. Власне, головна редакторка цієї газети, вона зараз навчається на другому чи на третьому курсі в Києві на документаліста. Все одно вона пішла цим шляхом. Про неї теж така історія дуже цікава. Я про неї багато писала, бо просто я її пам'ятаю там з класу 8-го і бачила, як вона змінюється. Вона також була героєм в нашій школі. І також одна команда робила про неї ці фотопортрети, інтерв'ю. І теж вони визначали самі тему. І от, власне, тема текстового інтерв'ю було про те, як Віка розказувала, що коли вона ще навчалася в школі, до них приїжджали волонтери і допомагали. А зараз вона вже сама навчається, і вона сама стала волонтеркою. І вона каже сама, що я хочу допомогти комусь так само, як допомогли мені. А відео вони зробили на іншу тему, також про неї, про те, як вона переходить на українську мову, що вона стикається в Києві, коли розмовляю українською. От це теж було дуже зворушливе відео, і теж так як я знаю Віку, і знаю її шлях, і вони це робили самі. Тобто я там допомагала, редагувала вже, а так з теми вони визначилися самі. І я, от коли вони презентували, просто сиділа так в кріслі. Напевно, навіть не очікувала так такого результату, але бачиш, насіння, так насправді воно проросло. Гарну квітку. Так, да. Будемо сіяти те насіння, так? Так. Дякую дуже за цю розмову. Олена Макаренко, журналістка з Києва, завітала до нашої студії. Дуже приємно, що знайшла час прийти до нас у студію так і поспілкуватися, розказати про велику справу. Ми сьогодні говоримо теж про таких великих, маленьких людей, які насправді рухають цю країну. Дякую ще раз. Дякую, Таня. Це великий марафон на 7-му телеканалі, присвячений дню народження країни, так, отриманню, все ж таки, можна так сказати, незалежності нашої. Відновленню незалежності нашої країни. Давайте тепер так говорити. Отже, дякую і за це. І хочу передати слово моїй колезі з новин. І новини, знаєте, будете у Білгород-Дністровському, будуть прямо у фортеці, ви можете почути, що там зараз відбувається. І останні новини з найкрасивішого, з одного найкрасивіших місць нашої Одещини. Залишайтеся із 7-м, бережіть себе, своїх близьких та радійте кожному дню.